14:40. Вітаю всіх, хто залишається з четвертим. Це програма «Опорі». Продовжуємо наш етерний день. В студії працюю для вас я, Ксенія Смірнова, і моя чарівна коліжанка Уляна Бойчук. Чому я так акцентую на цьому увагу? Бо ми завжди з тобою знаходимося по різні сторони цієї кімнати. Наш випусковий редактор і журналіст, моя колега, зі мною буде працювати в цій годині. Отже, будемо говорити про фонд боротьби з коронавірусом та чому Мінохорони здоров'я не придбало жодного апарату штучної вентиляції легень. Поговоримо про поділ України на карантинні зони та протистояння місцевої та центральної влади через посилення обмежень. І нагадаю глядачам, що ви вже можете долучитися до нашого етеру, відповівши на запитання дня. Воно сьогодні звучить так. Чи почуваєтеся ви у безпеці у своєму місті? Якщо так, телефонуйте 0800 500 411. Якщо ж ні, набирайте 0800 500 422. І чекаємо на підсумки у програмі «Чільне» у 18:15. Ну і одразу до теми сьогоднішнього інформаційного дня. Бюрократичний складник в Україні переходить усі межі. Особливо це небезпечно, коли йдеться про життя людей. Так, в етері 4-го прокоментувала затримку із закупівлею МОЗом апаратів ШВЛ народна депутатка від фракції «Голосу» Юлія Клименко. Вона каже також, що невідомо, чи необхідні тепер взагалі Україні апарати для вентиляції легенів, адже у світі швидше винайдуть ліки від коронавірусу, ніж МОЗ закупить ШВЛ. Бюрократична складова завжди є в державному апараті, але в Україні вона, на жаль, переходить всякі рамки, тому що ми бачимо, що зараз у нас збільшується кількість хворих, і ми розуміємо, що восени ми чекаємо другу хвилю коронавірусу, коли всі повернуться з курортів, підуть в школи, і, в принципі, люди стане, скажімо так, більше людей в містах. Насправді, ШВЛ повинні були давно вже бути закуплені, так як нам обіцяв пан міністр, що в нього все під контролем, і все буде закуплено. Насправді, я відсилала запит ще в березні місяці. Тобто, якщо тільки зараз готується процедура, то це ще може зайняти 3-4, 5, 10 місяців. Нагадаю, раніше Юлія Клименко повідомила, що Міністерство охорони здоров'я досі не закупило жодного апарата штучної вентиляції легень, хоча ще у квітні уряд виділив міністерстві, яке очолює Максим Степанов, 100 мільйонів гривень на закупівлю обладнання для українських лікарень. Утім, у фінансово-економічному департаменті МОЗу відповіли, що досі лише готують необхідні документи для закупівель. Хоча про наміри забезпечити лікарні 200 апаратами ШВЛ Максим Степанов заявив ще понад 3 місяці тому. Клименко нагадала, що за цей час від коронавірусу померло понад 1000 українців. Ми долучаємо до нашої розмови Георгія Мазурашу, народного депутата від фракції «Слуги народу». Георгію, доброго дня. Доброго дня. Тож, пане Георгію, як би ви прокоментували ситуацію, яка сьогодні з'явилася в нашому інформаційному просторі? Це дійсно бюрократична складова, чи ви бачите тут інші проблеми? Я бачу ширшу проблему, тобто, напевно, не вистачає нам якісної інформації про те, про потреби і про те, що закуповується, як закуповується. Я, власне, не раз пропонував максимально, скажімо, відкрити цю інформацію ще раніше, не буду повідомляти народного депутата, тому намагався трішки посприяти тому, щоб такі інформаційні портали запрацювали в контексті подій на Сході, да, коли волонтерська допомога, теж до неї є багато запитань, тобто великі українці цим займаються, але реально люди часто не розуміють, що, кому, для чого. І так само в цьому контексті вже боротьби проти ковіду, його наслідки, так само я вважаю, що було б добре мати відкриті майданчики інформаційні, де люди могли б бачити повністю ситуацію, де, що, в яких лікарнях, що потрібно, що закуповується за державні кошти, за місцеві бюджети, там за волонтерську допомогу і так далі, за спонсорські, тобто, щоб була повна зрозуміла ситуація і картина. Цього немає. Щодо самих апаратів ШВЛ, то, наприклад, у мене є інформація з округу рідного 203-го. Наприклад, з районної лікарні говорили, що кисневі концентратори, які там коштують набагато менше, десь приблизно до сторони 50 тисяч гривень, вони давали на етапі боротьби от за життя людей десь 9-10 позитивних результатів, а при підключенні до апаратів ШВЛ навпаки було статистика приблизно. Тобто я не думаю, що
саме сама проблема закупівлі цих апаратів ШВЛ є такою дуже необхідною зараз, ну тобто необхідно вирішувати за кошти цього ковідного фонду. Але я говорю просто, от спираючись на таку інформацію з округу, а взагалі ще раз повторюю, що не вистачає просто якісної повної інформації, щоб ми бачили картину, тоді ми могли б розуміти, чи гостра ця проблема, чи і в чому, власне, чому тепер не закупили, тому що ну є там свої процедури бюрократичні. Найгірше, якщо їх не купили справді через якісь бюрократичні там нюанси, тоді треба спробувати усувати ці нюанси. Та я називаю, вибачте, бюрократичний дебілізм, вибачте, так називаю іноді. Але я думаю, що насправді ми до кінця не можемо оцінити, чи справді є проблема гостра в тих апаратах ШВЛ, чи можливо так, як інформація з округу, що насправді вистачає цих апаратів. Пане Георгію, а скажіть, будь ласка, а як тоді ставитися до звітів, що ранкових, які ми дивимося від нашого міністра охорони здоров'я, про ситуацію з ковідом в Україні? Насправді в нас є пандемія чи нема пандемії? Якщо є пандемія, про ці апарати говорилося ще з самого початку, що в нас була криза, необхідно створювати фонд, наповнювати цей фонд, закуповувати ШВЛ, а тепер виявляється, що ми навіть не знаємо, чи надо нам, чи не надо нам. Я не розумію, чи вірити пану Степанову, чи кому? Ну, напевно, міністру треба варто вірити, так, хоча є ситуації, коли я іноді сумніваюся в якійсь інформації від міністерства і так далі. Ще раз кажу, що для того, щоб розуміти, чи є гостра потреба в цих апаратах ШВЛ, треба мати інформацію якісно відкриту від самих лікарень, так? Тобто від тих, які користуються цими апаратами ШВЛ для того, щоб рятувати людей в боротьбі проти цієї хвороби. Я не знаю про таку якісну повноцінну інформацію, так? Якщо вона десь є, там буду радий, якщо хтось підкаже, я її не бачу. І ще раз повторюю, що вважаю критично важливим створити якісний майданчик інформаційний, де всі пане лікарні Георгію, могли б розміщувати так. Я перепрошую, що я вас переб'ю, я тільки що порахувала. 5 місяців в нас іде пандемія з березня, якщо рахувати, так? 5 місяців ми не знаємо, ви не знаєте, ніхто не знає, яка ситуація в нас в регіонах з лікарнями і хто що потребує. 5 місяців ми висвітлюємо це в ефірах телеканалу кожного дня, включаємо з кожного регіону. Всі лікарі місцеві говорять про те, що необхідно лікарням. Ми не знаємо? То хто не знає? До кого звертатися? Хто ж знає реальну ситуацію в Україні? Ну, дивіться, ми говоримо трішечки про різні речі. Тобто ви кажете, що ми про це повідомляємо в ефірах. Це я говорю трішечки про інше. Я говорю про якісну комплексну інформацію на одному єдиному інформаційному, там, наприклад, порталі, та на майданчику, де всі ми могли б бачити всі лікарні, де яка потреба міністерство... є. Тому що знаєте, наприклад, там, наприклад, так. Ну, є там якісь такі вузькі, да, там і. Якась інформаційна платформа, ну вузька є. Я яка кажу вузька? Про те, щоб ми бачили всю картину. В цілому. Міністерство охорони здоров'я. Міністерство охорони здоров'я, штаб, який займається ковід. А в нас є організація, як вона називається? Допоможи мені, Уляна, яка збирає всі кошти, щоб перенаправляти тепер Національна служба здоров'я. 5 місяців в нас іде пандемія. Хто відповідає за збір інформації? В нас виходить міністр охорони здоров'я, доповідає кожного ранку. Звідки він бере інформацію? Ви кажете, 5 місяців нам треба майданчик якийсь створювати інший. Який ще майданчик? Я говорю про відкритий майданчик, де всі могли б бачити в одному, в єдиному, там, наприклад, на єдиному порталі всю інформацію по відкриваєш там область, район, місто, населений пункт, лікарня, і ти бачиш, наприклад, там яка потреба є, що за рахунок яких ресурсів. Я про це говорю. Ми трішечки з вами про різні речі. Тобто я так само отримую інформацію там, наприклад, від якоїсь окремої там лікарні на окрузі, інформацію про те, потреба в чомусь, так? А я кажу про комплексну, для того, щоб відповісти на ваше запитання щодо цих апаратів ШВЛ, які дотепер не закупили. Треба бачити ситуацію в цілому. Да, я її не бачу в цілому. Я можу говорити там про якісь окремі лікарні на своєму окрузі. І от, наприклад, перед вашим переключеним в ефір, я, наприклад, говорив з головним лікарем однієї з лікарень. Він каже: ні, у нас все нормально, апаратів ШВЛ вистачає. От ми закупили кисневі ці концентратори. Вони нам більше користі принесли в боротьбі проти ковіду. Так, і плюс
Що так само була проблема в тому, що іноді навіть за волонтерські кошти чи там інші купляли або там за спонсорські купляли апарати ШВЛ відверто не дуже якісні. І я спілкувався з лікарями, з фахівцями. Там, наприклад, є друзі, які працюють там, завідуючи своїх відділень, там, які на передовій боротьби з ковідом. І вони казали, що чим таке купляти, краще взагалі не купляти. Треба купляти як мінімум вище середнього рівня або високого рівня. Вони доволі дорогі. І в Україні, наскільки я пам'ятаю, один виробник був, який трішечки вище середнього рівня може виробляти апарати ШВЛ. І наскільки пригадую, якраз йшла мова про те, що у цього виробника і мали замовити. Але він, коли я спілкувався з керівником, по-моєму, цього підприємства, він тоді казав, що йому треба десь місяця три на запасу, да, для того, щоб замовити у нього. Тоді ми припинили цю розмову, тому що тоді на початку запровадження там заходів проти боротьби проти ковіду, була потреба швидше. Пане Георгію, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, чи є у вас інформація? Ми ж розуміємо, зараз ми про інформаційну складову або в її, недостатність говоримо. Чи є у вас інформація? Як використовується фонд ковід зараз на сьогоднішній день, враховуючи те, що у нас три зони зараз червоні, чотири зони червоні? Три зони червоні. Як використовується той фонд, який ми так наповнювали великою кількістю грошей? Куди йдуть гроші зараз? У мене особисто такої інформації немає, там комплексної. Я ж кажу ще раз, що я просто стикаюся з якимись там такими секторальними, до мене доходить інформація, що стосується там конкретно округу мого, там, де звертаються щодо якихось там проблем, а комплексної інформації немає, і я вважаю, що не вистачає якраз такої комплексної інформації відкритої. Тобто, напевно, в міністерстві є там доволі, можливо, там широкі ці дані, але немає їх доступності для всіх. Можливо, там є окремі журналісти, які проводять якісь розслідування, дають якісь запити інформаційні, теж отримують цю інформацію. А я Навіть у депутатів немає доступу до інформації, що ж вже про нас казати? Добре, останнє запитання. Ні, я не сказав. Перепрошую, я не кажу, що немає доступу депутатів. Я окремо, напевно, якщо я б там направив депутатський запит, там навіть звернення, я б отримав певну інформацію. Не знаю, наскільки повна. Я кажу про те, щоб вона була доступною на одному інформаційному майданчику, де всі громадяни, незалежно від статусу. Я зрозумію, як це допоможе використовувати гроші фонду? Я не розумію. Якщо всі будуть знати, що є такий майданчик, подивилися далі, що я ж тут конкретна проблема. Гроші перераховані. Немає рішення від МОЗу на необхідних документів на закупівлі. Як цей майданчик, про який ви говорите, інформаційний, допоможе цій ситуації? До кого звертатися? До представників Кабміну, щоб вони пояснили, як це сталося, чи до кого? Звісно, що напевно в Міністерстві охорони здоров'я вам відповіли би там на це питання комплексно, або якісніше. Я ще скажу, що це не те, що для того, щоб розуміти гостроту потреби. Я вам ще раз назвав на прикладі однієї районної лікарні, одного району, де просто немає на даний час потреби в цих апаратах ШВЛ. Вони є в тій достатній кількості, тому я просто вам на тонко натякаю, що можливо і немає на даний час такої гострої потреби у всіх цих апаратах. Але це треба, щоб знати, знати повну інформацію. Зрозуміло. Почула вас. Дякую дуже вам за коментарі. Георгій Мазурашу, народний депутат від фракції «Слуги народу», був з нами на зв'язку. Знаєш, Уляна, я просто згадую, як коли все починалося, гвалт здійняли, що Боже, в нас того нема, сього нема. Зараз ми затягнемо паски, підготуємось, фонд створимо, закупимо все. Якщо, не дай Боже, а вона буде, не дай Боже, ця друга хвиля, в нас ще буде. А тепер виявляється, а нашого нам треба, якщо...